відбулася перша в Чернівецькій області трансплантація нирки від родинна так названа трансплантація від мами до сина. Сім'я, вони живуть в Закарпатській області. Мамі 60, по-моєму, 2 роки, а сину 41 рік. Вони знаходились на листу очікування і в Львівській лікарні, звідки по великому рахунку вони і приїхали. І коли стало питання про те, що необхідно проводити трансплантацію, львівські спеціалісти, вони запропонували цим пацієнтам приїхати до нас і щоб трансплантація ця була проведена саме у нас. На сьогоднішній момент хворі почувають себе непогано. Будемо сподіватися, що все буде добре. На території області у нас зараз на сьогоднішній день перебуває 65 пацієнтів, яким проведена трансплантація. 11 пацієнтів, яким проведена трансплантація печінки, один пацієнт, якому проведена трансплантація серця, і 53 пацієнти, яким проведена трансплантація нирки. Лева частина цих пацієнтів проводила трансплантацію за кордоном. Собівартість такої трансплантації для державного бюджету складала 75-90 тисяч доларів. На сьогоднішній день це відбувається на Буковині. Я думаю, що через рік, через два, через три це стане вже рутиною для наших спеціалістів. Трансплантація для цього пацієнта проведена цілком безкоштовно, абсолютно, як для пацієнта, так і для їхніх родичів. Абсолютно безкоштовно. Всі трансплантації органів, які будуть виконуватися в обласній клінічній лікарні, вони будуть проходити абсолютно безкоштовно, за це платить держава. Всі трансплантовані хворі знаходяться на пожиттєвій імуносупресивній терапії. Їхнє основне завдання – чітко притримуватися тої дози, яка призначена в визначеній годині. Це дуже-дуже важливо в даному випадку. Але хворі не прив'язані до діалізу. Вони можуть подорожувати, вони можуть вести нормальний спосіб, якісний спосіб життя і працювати, в такому плані. Але вони прив'язані до імуносупресивної терапії. Сама реабілітація, хворі однозначно знаходиться в реанімаційному відділенні після операції до 10 днів, до 2 тижнів. Потреба трансплантації органів надзвичайно висока. В Україні приблизно щорічно до 5 тисяч пацієнтів потребують трансплантації органів. Це є нирки, це є серце, це є печінка, легені. І слава Богу, що впродовж десь останніх 2 років в Україні стрімко розвивається цей напрям. Стрімко. Трансплантологія затребувана була завжди. Єдине, що раніше не було програм, не було законодавчої бази, не було фінансування, і воно просто не працювало. Зараз є підтримка держави в тому, що всі ліки і все забезпечення на лікарню, на штати оперуючих спеціалістів, людей, які задіяні трансплантації, оплачує держава. Для пацієнта це повністю безоплатно. Тому лікарня на цьому отримує кошти, має можливість оплатити всі витратні матеріали, заплатити лікарям. Тому це дало великий поштовх, що пацієнти не збирають кошти. Раніше вони стояли в чергах довгих за кордон. Тепер вони мають можливість в Україні. За попередній рік більше 300 операцій зроблено тільки в Україні з трансплантації різних органів. Це 300 людей і сотні тисяч гривень не виїхало за кордон, а залишилися в українських лікарнях.